На Полтавщині цьогоріч зібрали близько мільйона тонн пшениці, із них 70% – продовольчої. Восени вона стала особливо затребуваною зернотрейдерами, підсумовують в департаменті агропромислового розвитку Полтавської обласної адміністрації. Але меморандум, що підписали в Полтаві для отримання ціни на соціальні сорти хліба для населення, нині вдається виконувати тільки на 76%. Якби ми зараз взагалі відпустили ціни на всі види хліба, в тому числі соціально, ми б мали значно більшу ціну, це однозначно треба про це говорити. Надо говорити, що в цьому році завдяки меморандуму ми все-таки зуміли зробити певний резерв зерна. Цей резерв в Полтавській області зараз становить 18 тисяч тонн, але вберегли його, говорить Сергій Фролов, виключно за рахунок домовленостей між районними адміністраціями і сільгоспвиробниками. 11 тонн зерна, які заплановано мали б продати хлібопекарським підприємствам, і таким чином забезпечити сталу ціну на кінцеву продукцію, реалізувати не вдалося. Купили тільки 3,5 тисячі. Замість домовлених меморандумом 1840 гривень за тонну зерна, зернотрейдери нині просять 2,5 тисячі. Ціни закупівельні звичайні полтавці відчули, купуючи хліб. В області довго ми стримували ціну, і тому в середньому по Україні зріс був десь на 4%, по області нашій на 7%, але ціна зараз на соціальні види хліба на рівні середньому по Україні. Штрафні санкції у такому випадку юридично не передбачені, кажуть фахівці. Обласні чиновники пропонують закуповувати зерно в агрофонді. І єдиний вихід, який нині пропонують – продовжувати переговори з аграріями і пекарями.